На цих кадрах ви бачите, як рятувальники витягують травмованого. Далі несуть його до дороги, де має чекати швидка. Рятувальник Володимир Дмитрієнко виконував роль травмованого. Оступився, впав, травма спини. Витягнув телефон, позвонив рятувальникам, вони швидко приїхали, молодці. Як рятували чоловіка, розповів начальник загону Сергій Яворський. За його словами, сьогодні це робили 7 осіб. Було наведено крутопохилу переправу. За допомогою системи поліспасту було здійснено піднімання нож. Фактично прямий перепад висоти становив порядка 30 метрів. Загальна довжина переправи становила 50 метрів. За допомогою спеціального верхолазного спорядження було організовано систему поліспасту та здійснено транспортування нож по мотузці. Участь у навчаннях взяв Дмитро Галатович. Чоловік каже, рік працює рятувальником. За цей час рятувати людей у горах не доводилось. Розповідає, сьогодні робив це вперше. На порятунок людини буквально хвилин 10-15. Більше часу займає саме натягування переправи. Трудоємкий процес, півгодини. Працівниця Національного природного парку Кременецькі гори Оксана Тимошенко каже, на окремих ділянках гір є перила та попереджувальні знаки. За 5 років функціонування маршруту жодних травм чи скарг від туристів не було. Всі на початку екскурсії прослуховують невеличку вступну бесіду, інструктаж про правила поводження на маршруті, особливо перед спуском оцим, який є найбільш небезпечним. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.